Мої вітання! Ви полюбите цю страву так само, як і я. Знадобиться пару томатів, ваші смакові вподобання, трошки фантазії. Саме цьому я не буду. Ось це нам знадобиться, далеко не відкладайте. Саме тому я не буду прописувати грамовки, які інгредієнти знадобляться, тому що ця страва справді на вашу фантазію. Що ви вирішите, то ви і додаєте. Я взяла 3 середніх помідора. Як ви бачите, вже серединку я прибираю, вона поки не знадобиться, але потім приготую з неї салат. Все побачите. Прибрати треба всю зайву вологу, вона не знадобиться, так як томати буду запікати. Починаю підготовку інгредієнтів, які я буду додавати. Ви ж вже зрозуміли, що я вам показую ідею по факту, а ви вже додаєте те, що або є в вашому холодильнику, або те, що вам смакує. Я буду додавати цибулю, червону, можна додавати зелену, взагалі будь-яку зелень можна додавати. Часник також дуже смачно буде тут, базилік, кінза, да що завгодно. Ріжу цибулю я дрібненько, ось так. Тепер сир. Я буду використовувати моцареллу, тому що вона така тягучка. Вона дуже вершкова і тягуча. Також нарізаю її квадратиками, не такими дрібними, як цибулю, але також квадратиками. Або можете взагалі натерти на терку, а мені зручніше моцареллу, саме моцареллу, просто нарізати ножом. Все ось так. Ви використовуєте той сир, який у вас є, або вам смачний. Верхушку буду присипати ось таким сиром. Твердий, вершковий, коров'ячий сир. Його вже на терку. Він жирний і також дуже добре плавиться. Взяла форму для запікання, додала олії, щоб нічого там не пригоріло, і плюс це додасть аромату цим томатам. Ось для цього потрібно було залишити ці ніжки, я їх так назову. Ставлю помідори на ці ніжки, щоб помідори нікуди не сковзали. Якщо ви готуєте багато, наприклад, на всю форму, і кожна помідорка буде тримати одна одну, тоді ці ніжки вам не знадобляться, звичайно. Все, тепер я додаю інгредієнти. Як ви розумієте, можна якесь м'ясо додати. Навіть можна змішати яйце з фаршем і цю вже суміш додати в самі помідори. Додаєте, я ж знову, я повторюсь, дивіться, і ще такий момент, яйця різні за розміром. От маленьке, воно влізе в помідор, а велике вже воно не поміститься. Тому іноді я додаю яйця окремо в помідор, або з чимось змішую, або всі інгредієнти ось так насипаю, як я вам показую на відео. Все, тепер все це посолить не забудьте, поперчить не забудьте, присипаю ось цим сиром. Можна було і моцареллою, але я вирішила зробити з двох сирів. Тепер відправляю в духовку на 25 хвилин при температурі 200 градусів, режим верх-низ. Ось всі ці інгредієнти, які залишились, я трошки додала сиру. А ще є в мене ось такий не дуже смачний попався мені авокадо, зараз буду прикрашати його всіми цими смачними інгредієнтами. Ще додам цибулю, бо буде маловато цибулі на ціле авокадо. І, звичайно, ось ці томати, які залишились, нікуди їх не діваю, вони підуть в салат і буде дуже класний салат. А все, дрібненько дорізаю цибулю, томати ці порізала. І цей не дуже смачний авокадо, він ніяк не дозріє, просто дубовий. Ще дуже смачно я використовувати, люблю в цей салат червону квасолю і кінзу, обов'язково, це надзвичайно смачно. Все, тепер я змішую всі інгредієнти. Я приправляю цей салат, сіль додаю, перець додаю. Ще такий момент, я не додаю олію, авокадо сам по собі жирний. Я додаю або сік апельсина в цей раз, або сік лимона. Ще я додала кріп, будь-яку зелень додаєте. Все, тепер я мішаю і салат готовий. Ще можна додати столову ложку соєвий соус. Соєвий соус взагалі пасує майже до всіх страв. Ось виходить така краса. І ще й корисний надзвичайно. Томати вже також приготувались. Дивіться, тут помідори, вони не в кашу.
вони залишаються дуже хороші, але пропечені. Це не яйце витікає, яйце приготувалось, це сік від помідора. Ось такий класний сир, він тягнеться, чому я і обожнюю моцареллу. Це дуже смачно і корисно. І як завжди, смачного!